Вони малюють на вулицях, вдома, кафе, в транспорті. Об'єктами для замальовок стає все те, що бачить навкруги. Таких художників називають скетчерами, а техніку їхнього начерку – скетчинг. Скетчинг – це техніка швидкого малюнку, який можна зробити де завгодно, на чому завгодно і чим завгодно. От подивіться, поки ми працювали, нас намалювали. Це мій оператор Олежа, це я, а це наше знаряддя праці. На витвір художнього мистецтва скетчинг не претендує. Це лише спосіб фіксувати свої думки на папері. І для цього не обов'язково бути художником. Ты открываешь и рисуешь. Никто оценивать вашу работу не будет. Вы это делаете для себя, вот как бы вы хотели. Пусть это будет по-детски, пусть это будет просто цветными карандашами или же просто там ручкой. Но это будет ваша эмоция. Швидкий малюнок нині популярний серед вінничан. Сейчас зима, мы больше собираемся в помещении и рисуем людей. У нас есть такие пятиминутки, когда мы 5 минут кто-то один позирует, мы его быстренько зарисовываем и тренируем руки. Либо же еду. А летом и вообще с приходом тепла мы выходим всегда на улицу и с удовольствием рисуем архитектуру. Каменный вот эту кладь, кирпичики, необычность домов. Спеціаліст у сфері IT-технології Міла зізнається, й гадки не мала, що здатна малювати. Соромилась брати олівець у руки, бо побоювалась, скетчери засміють. З часом знайшла практичне застосування швидкого малюнка в повсякденному житті. Я була в Германії, в Берліні, в музеї естественної історії, і там була якраз виставка костей каких-то динозавров, вот, и я их даже зарисовывала в музее, вот, и мне казалось, что, наверное, все посетители музея смотрят на меня как на странную девушку, но ничего, кстати, очень даже неплохо получилось. А віднедавна курси зі скетчингу започаткували и у Вінницькій бібліотеці Тимирязева. Блокнот або папір, олівець, фломастер та маркери – це все, що знадобиться скетчеру для замальовок. Любая ручка, вот, которые мы пишем на совещаниях. Вот когда, если есть люди, которые во время совещания в своем блокнотике рисуют что-то, стопроцентные скетчеры. Вот они просто об этом не знают. Скетчинг наразі використовують дизайнери, архітектори, декоратори. За його допомогою можна запам'ятовувати фрази. Сидиш такі, о, Евріка, мені там якась там строчка з вірша, і вам подобається. Ви можете біля малюнка свого просто записати її і навіть обіграти її якимось малюнком гарним, там квіткою. А скетчери тим часом вже замислюються над відкриттям виставки. Розраховують показати свої замальовки під час Дня Європи або Дня міста. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».